Дорога, що пролягає повз будинку на проспекті Миру 70/1 у Хмельницькому, вузька і не призначена для постійного руху транспорту, каже мешканка будинку Лілія Денисюк. Додає, через встановлену напівсферу біля сусіднього будинку, де дорога ширша, усі автівки прямують через їхній двір. Якщо їдуть от дві машини, роз'їхатися не можуть. Вот. Якщо їдуть дві автівки, роз'їхатись не можуть і заїжджають на тротуар. У нас у 2018 році тільки зробили реконструкцію дороги, а поруч в нас школа, садочки і вранці та ввечері багато дітей, а машини їдуть і швидкість не збавляють. Ми не хочемо сваритися, ми хочемо, щоб було всім добре. Просто потрібно шукати якийсь компроміс. Я розумію, що їм не подобається, а нам що тоді робити, якщо в нас дорога взагалі не призначена для того, щоб в нас тільки машин їздило. Встановлення напівсфер ніхто з ними не погоджував, а звернення до управління житлово-комунального господарства результатів не дало. На звернення отримала відповідь. Напівсфери встановлені законно, каже Лілія Денисюк. Мешканка сусіднього будинку на проспекті Миру 72 Лариса Левчук розповідає, встановлення напівсфер ініціювали жителі багатоповерхівки. Нас також було важко пройти і було зафіксовано. За 10 хвилин у нас було проїзд 40 машин. Є бумага, яка затверджена командою Симчишина, дозвіл Симчишина є. Є, все, у нас є бумага, у нас є дозвіл і є рішення. Про законність встановлення напівсфер біля будинку на проспекті Миру 72 каже й начальник відділу безпеки дорожньої інфраструктури міста Олександр Ковальчук з управління житлово-комунального господарства. Силами нашого комунального підприємства за дорученням управління житлово-комунального господарства були встановлені напівсфери, які перекривають дорогу. Олександр Ковальчук додає, водночас є нарікання аварійно-рятувальних служб на неможливість доступу до деяких будинків. До 15 лютого ми повинні перевірити всі двори, всі вулиці, які можуть бути перекриті, і потім вже вживати заходи для того, щоб їх розкриття, забезпечення проїзду спецтехніки і взагалі під'їзду і мешканців до своїх будинків. Доручили всім нашим підлеглим підприємствам комунальним провести перевірку своїх ділянок і дати нам інформацію, де в нас в місті що перекрито. Мешканцям будинку на проспекті Миру 70/1 чиновник пообіцяв вирішити проблему. Ми плануємо змінити проект таким чином, щоб там вже поставити бордюрні камені і перекрити цей проїзд, щоб він був тупіковий. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.